Наш фільм про любов, абсолютно різну, та про справжні живі емоції. Ми знімали на реальному фестивалі та на вулицях Києва, і я впевнений, що у кінотеатрах ви відчуєте цю енергію та неймовірну атмосферу. Ненависті не ми стоїмо в хода. В найкращих вихідних взяли участь круті молоді актори та топові артисти. Ми знімали на концертах Сердючки, Хардкіс, Онуки, і мені здається, що такого ще ніхто не робив. Найкраще те, що я зустрівся з улюбленими співаками і наївся морозиво на рік уперед. І що? Десять? Їх було 82. Хорошо, все буде хорошо, плачу свою ядерку загуляю. Лучше голову не загуляю. Я дуже щаслива людина, що знімався зі своїми друзями, але було дуже фізично важко, бо було 100 градусів жари, ось, але це була не проблема, і ми далі продовжували зніматись. Коротше, кайф. Ти нормальний! А найкрутіше те, що нам весь час хотілося танцювати. І я впевнена, що ви відчуєте те саме, коли будете дивитись наш фільм. Найкращим було те, що все було справжнім, веселим і наповнено великим коханням. І я хочу, щоб після перегляду нашого фільму ви отримали ті самі емоції, що я на майданчику. Такого українського кіно ви ще точно не бачили. Найкращі вихідні, як їх не любити?